Кожен четвертий школяр має проблеми із зором. Про це говорить статистика Всесвітньої організації охорони здоров'я і, зокрема, підтверджують дослідження, які провели у львівських школах. Для цього минулоріч стартував проєкт «Зір школяра», метою якого було дослідити та попередити порушення зору в учнів. Цей проект тривав поетапно з вересень, грудень і травень. Було тричі обстежено спеціалістами, лікарями, офтальмологами дитячої обласної дитячої клінічної лікарні «Охматдит» учні у 5 закладах Львівщини. Оглядалися учні 2-х, 3-х, 7-х і 10-х класів. Відтак, під час третього етапу було охоплено 38 класів та оглянуто більш ніж 500 школярів. З них у майже 140 було діагностовано порушення гостроти зору, а це більше 25%. Варто зазначити, що лише частина дітей успадкували ці проблеми від батьків. Усі інші страждають через неправильно побудований режим. Враховуючи тенденцію до збільшення порушень зору у дітей через ситуацію з неконтрольованим використанням гаджетів та частково дистанційним навчанням, зараз проводять заходи з метою попередження таких ситуацій. Наші фахівці за результатами вимірів гостроти зору, за результатами вимірів зросту учнів, розсадили учнів відповідно до їхнього зросту і зору. А також ми навчали учнів робити вправи для зору, тому що, здається, прості вправи – їх є велика кількість, але ми вибрали кілька, які будуть такі простими для запам'ятовування. Розробили такі інформаційні матеріали, роздали учням, щоб вчителі спільно з ними і учні продовжували виконувати ці вправи протягом всього навчального року. Паралельно вимірювалися рівні природнього освітлення у 35 класах. Нами було проведено поетапно за цей період 416 замірів природнього освітлення у 35 класах. В одному класі в нас було перевищення 3 заміри. Це достатньо, малий відсоток. І було надано рекомендації відповідно керівникам щодо приведення до норми природнього освітлення. За результатами обстежень для кожного з учнів були сформовані листки здоров'я, де були внесені дані про гостроту зору, що протягом навчального року можна було проаналізувати динаміку. Щодо проведеного аналізу, який ми порівняли серед 422 учнів від початку першого етапу і до третього, які були присутні, можна зробити такий висновок, що на першому етапі спостерігалося порушення гостроти зору у 30%, а на кінець третього етапу – у 24,4%. Тобто незначно, але покращився зір при аналізі на 6%. З цього можна зробити висновок, що дані рекомендації для покращення зору допомагають. Відтак спеціалісти і надалі будуть продовжувати такий проєкт і в інших навчальних закладах. Тому ми рекомендуємо між використанням читання, між використанням телефону, іншого гаджету, трішки давати нашому зоровому аналізатору передихати і можна покліпати, змінювати зір з близького предмету на віддалений предмет. І це дає розслаблення для нашого зорового аналізатора. Додамо, що проєкт «Зір школяра» реалізував Львівський обласний центр контролю та профілактики МОЗ України спільно з Департаментом охорони здоров'я та Департаментом освіти і науки Львівської ОВА. Обстеженням зору у дітей займались офтальмологи Львівського ХМАДИТу. Ірина Цвігун, Андрій Турянський. Правда тут. Львів.